срібна і бронзова медаль — це міжнародний конкурс Perpetuum Mobile, що в переводі означає «вічний рух», який проводився в місті Дрогобичі Львівської області. Звісно, це був дуже серйозний конкурс, і, по суті, це на Україні один зараз із провідних конкурсів, де можна взяти участь студентам училища. І, звісно, був дуже серйозний конкурс, в класичній категорії було 40 учасників і дуже серйозна конкуренція, і, звісно, також потрібно було, ну, про місця тоді я не думав, просто вийшов і грав у своє задоволення, і як вийшло, так вийшло. Ось такі були результати. Гарно вийшло, вітаємо, ще раз вітаємо. От як зараз бачу Андрія Невмержицького, а він виконав складний твір, і вимогливі члени журі сприйняли уже його як майбутнього музиканта, артиста філармонії. Прошу, Андрію, яке у вас відчуття і враження від того конкурсного виступу у Києві? Вражень у нас залишилось дуже багато. Було, я грав, я захищав як честь Житомирської області. І це теж завжди, це завжди хвилює. Я переживав, щоб показати все на рівні. А тим більше там було достатньо, в приміщенні було холодно, було дуже важко настроїтися. Але я все-таки себе сам передолав. Я зіграв музику, настроївся, зіграв. Добре, дякуємо, вітаємо. Які ще нагороди, де ви виступали, в яких конкурсах, згадайте? Власне, нещодавно був конкурс-фестиваль, який проводився в Київській області, селище Рокитне. Там я зайняв друге місце. То дуже великий успіх. Бажаємо і подальшого творчого зросту.
Вікторе Яковичу. Думаю, ви продовжите думку, висловлюючи свої погляди саме на юні таланти нашого часу і нашого краю. Що, як би вам здавалось, нам треба робити чи музичним школам, щоб народне виконавське мистецтво не пригасало, а здобуло подальшого розвитку? Ну, перш за все, я вдячний тому, що ця передача відбувається. І мені здається, що якби таких передач на телебаченні у нас було набагато більше, щоб ми дійсно бачили наші інструменти, щоб ми дивилися наших дітей, щоб ми слідкували за розвитком наших талантів, слухали баянне виконавське мистецтво, більше б і дітей долучалося до цього інструменту. Через те, що останні роки я наблюдаю таку картину, що інтерес зростає в цілому і виростає виконавський рівень, про що говорять і здобутки наших дітей. Адже вони не на рівному місці почались, вони почались із закладення ще в музичній школі основи оцих здобутків. Тобто наблюдається зростання зацікавленості в музичній освіті в цілому, і зростає інтерес до баяна, до сучасного баяна. Адже хлопці грають сучасну, цікаву музику наших композиторів. Елеоноро Борисівно, а ваше музичне училище давно вже народ вважає своєю, нашою, поліською малою консерваторією. Є конкурс до вашого училища? Чи є приплив? Чи є інтерес у юності нашої до музикування у різних жанрах? Прошу повідати. Мені дуже приємно відзначити, що з кожним роком конкурс зростає. І в минулому році, на жаль, не всіх ми взяли, і талановитих дітей були і такі, що не пройшли за конкурсом. Конкурс – це така справа серйозна і точна. Бали кожна десята має своє значення. Це не можна сказати, що до нас приходять випадкові люди. Бо в нас, сказав вже Віктор Якович, що конкурси проводяться по всіх спеціалізаціях. І ми вже приблизно знаємо, які таланти мають прийти до нас. І навіть ми їх випистовуємо буквально з дитинства. У нас проводяться, знов-таки, по різних напрямках і дитячі музичні фестивалі, і конкурси виконавців, юних піаністів, якщо я піаністка, то знаю в цьому більше, ніж інші. Але ж ви, мабуть, в філармонії бачили нещодавно, був і хоровий конкурс, і фестивалі. Вони дають можливість відібрати найяскравіших дітей. Тобто я до цього веду, що в нас, якщо є таланти різного напрямку, вони всі можуть тут проявитися. І чекаємо всіх.
Шановні глядачі, хочеться сказати на завершення без пафосу. Безперечно, таланти є. Ними опікуються музичні школи майже у кожному районному центрі. Ми говоримо лише про нашу область. І от коли у наших навчальних закладах, у даному випадку музичне училище імені Віктора Степановича Косенка, училище культури імені Івана Огієнка, ми певні, що таланти наших юних майбутніх артистів-виконавців безперечно народжуються і в стінах училищ, а в даному випадку музичного училища, здобувають таку освіту, яка стає професією на все життя і дарує людям радість. Дочекаємось, коли вони, заслужені і народні артисти, знову являться перед вами, і ви тоді, шановні глядачі, згадаєте, а чи не той-то Іван Завадський? А як же, скаже бабуся, той-той, я його пам'ятаю, отого синьоокого, такого дивного і цікавого. Та й Андрій Невмержицький, скажуть, дуже цікаво війшов у світ музики. Ну а Тимошенко Микола, та це взагалі окраса Полісся і так далі. Отже, до наступних зустрічей. Thank you.